Внимание! Переезд! Внимание! Переезд! Внимание! Переезд!
Остановка по графику. Пасажири електропоїзд номер 6919 Харків-Угольський відправляється від 4-ї платформи з 8-ї колії. Електропоїзд з полученням Харків-Угольський відправляється від 4-ї платформи з 8-ї колії. Час відправлення 17 година 34 хвилини. Пасажири електропоїзд номер 6919 Харків-Угольський відправляється від 4-ї платформи з 8-ї колії. Електропоїзд з полученням Харків-Угольський відправляється від 4-ї платформи з 8-ї колії. Час відправлення